За останній місяць в Покровську побільшало вивісок українською мовою. Багато також таких, що поки в стані перекладу, без певних літер. Однією із перших у місті замінила вивіску приватний підприємець «Міла». Власниця невеличкого магазину зізнається, така зміна навіть більше підходить до їх екстер'єру. Хоча на інтенсивність торгівлі це ніяк не вплинуло. Замену вивісок ми почали після призиву, пропозиції нашого мера Руслана Требушкіна, к тому, щоб город виграв 30 мільйонів. Ми якби задались теж такою ціллю для нашого города. А це затратно було? В принципе, как бы да, для нас оно вышло затратно, это бы вышло нам около 5000 гривен, но мы надеемся, что нам вернут половину стоимости. Про те, що частину затрат підприємців на перейменування візьме на себе міський бюджет, йшлося від початку. І ось процес запустився. Ті, хто витратив кошти на заміну вивісок, мають шанс отримати 50% відшкодування. Были выделены 400 тысяч гривен на компенсацию первым предпринимателям, владельцам магазина, которые откликнулись на призыв городского совета участвовать в конкурсе по замене вывесок. Кто первый, тот в области, тот и получит 30 миллионов гривен. Сегодня решением исполнительного комитета мы утвердили порядок возмещения, как раз компенсации за замененные вывески. Цей порядок в першу чергу передбачає прийняття документів від власників торгових об'єктів або фізичних осіб-підприємців, які змінили вивіски за власний кошт. Под заявление подкладывается вывеска до, после и документы от рекламного агентства, которые проводили данные работы по изготовлению вывесок. После того, как заявление примется в торговом отделе городского совета, будет заседать рабочая группа, которая проверит соответствие документа и факта. После того, как рабочая группа утвердит компенсацию к возмещению, по договору между жилищно-коммунальным отделом и рекламным агентством мы вознесем стоимость рекламного агентства. Всього ж до виконкому з пакетом документів на відшкодування цих затрат поки звернулося близько 50 підприємців. Серед них і власниця магазину, про який ми розповідали на початку. Всього ж в місті уже змінили мову 600 вивісок. Загальна ж кількість тих, які потребують перейменування, не менше 3000. До речі, Покровськ зараз в лідерах по заміні вивісок в області. Наше місто на одному рівні за цим показником з Краматорськом і Бахмутом. Отож, шанси стати переможцем і отримати 30 мільйонів гривень досить високі.